В ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Польща створить Раду з питань співпраці з Україною для залучення якнайбільшої кількості польських компаній, органів місцевого самоврядування та неурядових організацій до процесу відбудови в Україні. Туск підписав розпорядження щодо створення Ради з питань співпраці з Україною. Про це повідомило польське радіо. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Євген Магда, політолог. Євгене, здрастуйте. Вітаю, слава Україні. Героям слава. І так, польський політик Павел Коваль поінформував, що це буде громадський орган, до якого увійдуть представники науки, бізнесу, влади та місцевого самоврядування. Склад буде зібраний у найближчі тижні. Як взагалі з'явилася ця ініціатива в уряді Польщі? Я думаю, що ця ініціатива з'явилася після 22 січня, після того, як Дональд Туск відвідав Київ. Цей візит так дуже цікаво здійснювався, тому що Туск приїхав до Києва і говорив глобально про те, що, в принципі, Польща підтримує Україну, що є правдою, але ухилявся від відповідей на питання про ті проблеми, які існують у двосторонніх відносинах між нами. Ми бачимо тут на фотографії, що Павел Коваль, голова комісії у міжнародних справах польського сейму, сидить по праву руку від Дональда Туска. Він досвідчений політик, який добре знає і Україну, і українську мову, і українські реалії. Тому той факт, що Туск призначає Павла Коваля, для мене не є нічим дивним. Але питання в тому, наскільки Павел Коваль зможе наповнити реальним змістом роботу цієї комісії. За моїми спостереженнями, протягом останнього року низка польських організацій, польських різноманітних, в принципі, структур, і державних, і недержавних, вони намагалися знайти можливості, щоб зафіксувати, якщо хочете, власний інтерес до процесу відновлення України, до того, щоб брати більш активну участь в цьому процесі. Але поки що вони не отримали якоїсь предметної реальної змоги. Тому що останнє, чим ми можемо похвалитися, це консультації міжурядові 28 березня між Дональдом Туском і Денисом Шмигалем, проте вони не принесли якихось предметних проривних рішень. Ми бачимо, що блокування польсько-українського кордону продовжується, і перевезення вантажів між нашими державами з польського боку стикається з значними труднощами. Це не сприяє ані порозумінню між поляками та українцями, ані отриманню Польщею прибутків від транзиту. Про це теж треба говорити чесно і відверто. І я думаю, що вам добре відомо, що останнім часом транзитні вантажі перенаправляються через територію Угорщини, Словаччини і Румунії. Тому що порт Констанца в цьому сенсі працює надзвичайно активно. Що це означає? Це означає, що і Польщі, і Україні потрібні рішення, які будуть спільними, які будуть відповідати спільним інтересам. І в даному випадку, я думаю, мова йде не лише про те, щоб рішення були такими, що відповідають рішенню Європейської комісії про продовження режиму вільної торгівлі з Україною, але за рахунок обмеження в аграрній сфері, в експорті української аграрної продукції. Питання не лише в цьому. Питання в тому, щоб ми відновили порозуміння з нашими польськими партнерами. Без відновлення порозуміння нам буде складно шукати спільну мову і взаємодію з ними. То, на вашу думку, як досягти тієї якісної комунікації? Ну, по-перше, ми маємо визнати, що наші відносини вже не перебувають на вершині, але нам так і не вдалося вивести їх на плато постійної співпраці. Вони продовжують сповзати, знаєте, як такий
потік селевий в горах, коли відносини не наче наповнені предметним конкретним змістом і є усвідомлення багатьох проблем, але немає конкретики, яка дозволяє стати пліч-опліч в вирішенні багатьох проблем. Нам треба визначити стратегічні сфери взаємодії. Для мене особисто це енергетика і оборонно-промисловий комплекс. Енергетика – це насамперед очевидно рішення про побудову трансконектора між українською та польською ГТС. Це питання не вирішується вже добрих 9 років. І це, на мою думку, серйозна проблема, адже нам, тим більше в контексті посилюючихся російських обстрілів, стабільно, я б сказав, потужних, треба шукати можливості для не тільки для диверсифікації постачання газу. Зрозуміло, що російський газ ми вже тривалий час не отримуємо, але для того, щоб забезпечити його стабільне надходження. Оборонно-промисловий комплекс – це можливість нашої співпраці для того, щоб реалізувати попит на озброєння, який в нашому регіоні буде значний. Значний протягом тривалого часу, адже зараз палає наймасштабніша в світі російсько-українська війна. І навіть якщо вона, дай Боже, закінчиться завтра, все одно цей попит буде існувати. Це могла бути взаємодія Польщі та України в питаннях пошуку ринків для українського зерна на ринках глобального півдня, де позиції польської дипломатії, відверто кажучи, більш потужні. І тому це кроки, які потребують спільних рішень. Ми маємо на сьогоднішній момент, ми, як експерти, журналісти, ми маємо донести до польських наших колег ті проблеми, які стоять перед нами. Ми маємо про них говорити, ми маємо про них розповідати, ми маємо наповнювати їх предметним реальним змістом. Діяльність Ради буде спрямована на співпрацю з країнами Великої Сімки та сусідніми країнами. Яку підтримку має Україна в зазначених вище державах? Я не скажу, що ми не маємо підтримки ніякої. Ні. Але давайте не забувати, що у всіх цих держав є свої власні інтереси. Якщо ми будемо про це забувати, то ми не зможемо знаходити з ними спільну мову. Ми маємо насамперед чітко сформулювати власні інтереси, а потім вже говорити про інтереси інших. І підтримка Великої Сімки зараз на нашому боці, так. Але давайте говорити відверто, що за понад 25 місяців широкомасштабного російського вторгнення відбувається певна інфляція емпатії до нас з усіх боків. І в людському сенсі, і в політичному сенсі, і в економічному. Багато людей, вони звикають до того, що в Україні йде війна. І нам треба шукати можливості нагадувати про те, що Україна стала жертвою неспровокованої агресії, про те, що Росія коїть воєнні злочини на нашій території. І ми, відповідно, з цього маємо будувати місток до того, щоб розповідати про наші потреби, які існують на сьогодні. Питання місцевих виборів в Польщі. Як вони можуть повпливати на підтримку України? Вони, я думаю, будуть, звичайно, впливати, тому що вони ще не завершились на сьогоднішній момент. І, відповідно, буде 21-го другий тур в деяких окремих населених пунктах, другий тур обрання міських голів. Проте в цілому ці вибори завершились, але ми бачимо збереження в національному сенсі статус-кво, але не бачимо, як будуть діяти далі наші польські партнери в цьому контексті. Тобто нам треба розуміти їхні подальші дії в контексті майбутніх виборів до Європарламенту, які на сьогоднішній момент для нас теж є викликом. Тобто ми опинилися в ситуації, коли польські вибори раз по раз вони стають фактором, які заважають нам знайти спільну мову. Адже після того, як пройдуть вибори до Європарламенту, Польща почне готуватися до президентських виборів, які мають пройти в травні наступного року. Тому ми маємо створити умови, за яких
не буде суперечностей і перепон в нашому діалозі. Ми маємо шукати спільну мову і маємо говорити про речі, які на сьогоднішній момент є актуальними для наших держав. У нас для цього є все, щоб так зробити. У нас є неабиякий досвід порозуміння. І ми маємо не боятися говорити один одному компліменти, а не лише констатувати ті речі, які в наших відносинах можуть бути поганими. Я думаю, це достатньо простий та ефективний рецепт даному випадку. Євгене, дякую вам за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.